Спокій – це те, що витікає із віри. Якщо ми подивимося на приклади інших пророків, наприклад, Ібрагіма, алейхі салям, що хотіли зробити з ним? Спалити його в вогні. Але він тримав цей спокій. Він був дуже спокійним. Він навіть відмовився від допомоги янголів. Він сказав, ні, Аллах мені допоможе. Муса, алейхі салям, коли він зі своїм народом тікали від Фірауна ва джунудігі. І коли вони, тобто його народ, його послідовники, казали йому, «Інна ля мудракун». О, Муса, що ти робиш? Куди ми течемо? Що ми робимо? Вони зараз нас застануть. Отже, от оно. Муса, алейхіссалям. Що він сказав? Він сказав дуже твердо та спокійно. «Калла інна ма'ія Раббі саяхдін». Ні. Воістину зі мною мій Господь. Він вкаже мені шлях. Він знав, що так чи інакше Аллах Субхану ва Тааля рятує його та його послідовників. Навіть якщо вони йдуть на море. Так само ми бачимо приклад посланця Аллаха. Коли він робив хіджру, вони тікали від курайшитів, які здогнали їх. Навіть підійшли до цієї самої печери. Абу Бакр сказав, о посланець Аллаха, якщо хтось із них подивиться під свої ноги, він нас побачить. Вони в печері, вони втікають від тих, хто хоче їх вбити. Але Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям зберігає спокій. Він каже, о, Абу Бакр, що ти думаєш про двох? Третім з них є Аллах. Тобто Аллах з нами. І Всевишній сказав, якщо ви не допоможете йому, то Аллах уже допоміг йому. Коли ті, що не увірували, вигнали його, і він був другим із двох у печері, коли він сказав своєму товаришу, не журися, воістину Аллах з нами. І Аллах зіслав на нього свій спокій. Це той спокій, що надсилається Аллахом. Та сакіна, яка є ні'матун мін ні'аміллах, милістю Аллаха Субханаху ва Та'аля.